18 військовослужбовців Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки прийшли у центр служби крові, аби здати кров. Робить це уп'яте військовослужбовець Антон. Я вирішив долучитись до донорства, тому що це дуже важливо, особливо в наш час, в нашій країні. І як представник ЗСУ хотілося б показати приклад. Кожен грам, мілілітр має зараз вирішальну роль порятунку наших бійців. Хмельницький центр служби крові постійно потребує крові групи «Резус-мінус», розповів заступник директора центру Ярослав Столяр. За його словами, потреба в компонентах крові для військових та цивільних зросла через повномасштабне вторгнення Росії. Особливо це 4-й мінус і 3-й мінус, які сьогодні, така є, існує нагальна потреба в них. Люди, розуміючи цю проблему, завжди йдуть, відкликаються. Пішла гарна тенденція така, я називаю це, коли колективи приходять. З початком вторгнення Росії організовано здають кров військові Хмельницького районного територіального центру комплектування втретє, розповідає військовослужбовець Олександр. Вони і раніше здавали кров та долучалися до донорства, але на сьогоднішній день це є більше важливо. Ми розуміємо, що ця кров може врятувати життя не тільки наших побратимів, які виконують бойові завдання в районах проведення бойових дій, а й цивільного населення. Ярослав Столяр розповідає, як потрібно готуватися до здачі крові. Легенький сніданок, тільки в ньому виключити молочні продукти і жирне, тому що молочні продукти аналізи спотворюють. Алкоголь, звичайно, за 72 години до цієї дати здачі крові не вживати. Курців завжди ми попереджуємо, що до здачі і після здачі за 2 години теж не курити. За словами військового Олександра, цього разу військовослужбовці центру комплектування здали більше 8 літрів крові. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.